Одеси. Анатолій Соловійович, скажіть, будь ласка, ну таке більш об'ємне запитання. Які зміни відбулися за останній рік у зовнішньополітичному і внутрішньому курсі України? Міністр закордонних справ питання, так? Але я так думаю, що ви краще знаєте, задаючи це питання, у вас є більша можливість проглядати пресу, чим мені. От, але тим не менше, я можу сказати одне, і що мені імпонує сьогодні. Всі передрікали про те, що коли прийде Віктор Федорович Янукович до посади, що буде зроблений вектор тільки проросійський і все на цьому. Якщо сьогодні побачили, у нас в однаковому напрямку розвиваються стосунки як з Росією, і це дуже добре. От, і Борис при цьому показав приклад також, так і в проєвропейському напрямку. І я колись казав таку фразу, що слава Богу, що є Європейський Союз, є Європа, яка ніколи не допустить, щоб Україна скочувалася там на позиції якогось тоталітарного режиму чи адміністративного командного і так далі. Тобто процеси демократизації суспільства, вони будуть продовжуватися. Єдине, що я другий раз задаю питання, чи готові самі ми, люди, до всіх демократичних процесів. Психологічно, чи ми готові? Тому що часто-густо ми сприймаємо демократію як вседозволеність. Навіть оці, здавалось би, громадські слухання, про які ми говоримо, треба обговорювати, зустрічатися з людьми, радитися і так далі. Але я можу сьогодні назвати декілька прикладів, так, не називаючи прізвищ, коли люди під егідою, збурюючи людей і захищаючи природу, насправді вимагали квартири, вимагали гроші і так далі. Тобто, саме громадське слухання тоді перетворювалося в фарс. От я можу, наприклад, назвати вулицю Київський шлях 39, коли ми там хотіли зробити ті самі зупинки, нотаріуси погоджувалися, а потім приходили люди і шантажували зовсім іншими, окремі люди, ще раз кажу, прикриваючись, що вони представляють інтереси цієї громади чи цього кооперативного будинку. Тобто, в цьому плані. Що стосується, якщо конкретно по суті питання, то я можу сказати, що внутрі держави на кінець-то наступила політична стабільність. Я розумію, що перші місяці, мабуть, було не зовсім хотілося дивитися телебачення, бо всі привикли, що що сказав президент на прем'єра, а що сказав прем'єр на президента. Зараз цього ми не чуємо, і слава Богу. Тому що коли я навіть був в Сполучених Штатах Америки в 2008 році, то в Конгресі Сполучених Штатів Америки сказали таке питання. Ви спочатку наведіть в себе порядок, якось сумно дивитися на це все. І потім я виступав в одному із університетів Атланти, то студенти навіть задавали мені питання, чому у вас чвари йдуть між президентом і прем'єром? То я їм відповів, ви знаєте, у нас дуже багато демократії, і часто густо ми не знаємо, що з нею робити. Ну так, якби пішов красивою цього питання. Тому сьогодні нам не соромно. Я коли дивлюся, коли президент їде в якусь іншу країну, по-перше, що він зростом така гарна фігура, і це якась гордість за Україну. Зачіска, галстучок, костюмчик – це теж моменти, як на мене, як суб'єктивного характеру, які сприяють позитивному іміджу України. Те, що намагається там виловлювати десь якісь ляпсуси і так далі, ви знаєте, це не самі найгірші провини, якщо це можна говорити. От, і треба завжди пам'ятати, що кожна людина в якійсь сфері може бути асом себе проявляти. От, і сьогодні мені задати, наприклад, які є напрямки в рок-музиці, я їх не знаю. І можна теж сказати, що я безер. Да? Моя дочка сьогодні, вона мені називає там 12 напрямків, і вона вміє відрізнити. Я цього не знаю. Для мене як рок-музик, так рок-музика. Розумієте? Тому казати, що я неосвічена людина в цьому напрямку, це буде відповідати з однієї сторони по суті, але не буде говорити про мене повністю як про людину. Так само і про президента. Тому я, наприклад, сьогодні схвалюю цей курс. Єдине, що вчора ми з Борисом Вікторовичем говорили, я це зараз хочу навіть сказати і на камеру, я сказав це і губернатору. Кажу, вам, можливо, це не всі скажуть, а я вам скажу, що ми можемо сьогодні багато робити. І партія регіонів сьогодні дійсно багато закладає зусиль для того, щоб у нас була стабільність в державі, щоб дійсно почало покращуватися життя людей. Але виступи окремих міністрів, зокрема, наприклад, міністра внутрішніх справ, про те, що нам треба негайно переходити до заміни водійських прав, воно може помножити всю цю роботу, зусилля нашої громади, зусилля всієї України на нівець. Хто не згадує, на нівець? Так, на нівець. Тому, що сьогодні, щоб замінити права, вартість цієї послуги коштує 500 гривень. Я вже не кажу про те, що ви з першого разу не здасте ці права.
І чи треба це робити сьогодні на часі? Я вважаю, що ні. Ми сьогодні ще не так живемо, щоб сьогодні викачувати з людей цих 500 гривень. І якщо ми замінимо водійські права, це не означає, що ми будемо краще їздити по дорогах. Якби сьогодні виступали в тому напрямку, що нам треба скоротити вдвічі працівників ДАІ, а замість них замінити це засобами електронного контролю, а працівникам решту, які залишилися, збільшити зарплату втричі, то тоді я розумів би, що це було б, і люди це схвалили б. Я про це вчора сказав і губернатору. Тому тут багато чого буде залежати від таких ляпсусів, якщо вони будуть допускатися на такому державному рівні. Тому, як на мене, сьогодні курс прийнятний. Президента нашого сьогодні запрошують в усі країни. Якщо взяти Білорусь, то ви знаєте, там все закрито сьогодні. Тому сьогодні бажана скрізь країна. З нами хочуть всі дружити, тому що ми дійсно, що по території велика, що маємо прекрасний потенціал, як природній, так і економічний, і інтелектуальний потенціал сьогодні. Тому треба використати цей момент. І пам'ятати, що якщо ми самі не засучимо рукава, то в принципі нам ніхто грошей просто так не дасть, і ніхто за нас роботу цю не зробить. Вам легше стало працювати за останній рік у сенсі вирішення питань? Чи є якісь перспективні проекти, скажімо, які залежали виключно від політики, правильної, мудрої політики нинішньої влади? Звичайно, що за останній рік з приходом нового голови обласної Київської державної адміністрації Пасюрнюка Анатолія Йосиповича стало набагато працювати легше. Хоча і раніше, якби я міг вирішувати там питання на рівні міністерства, але підтримки області не було жодної. Ви знаєте, що навіть 2.5 роки ми воювали з обласною радою, і я б навіть писав листа на Віру Іванівну Ульянченко. Ці листи є, я можу їх продемонструвати. Я дослівно було сказано, ви як гарант Конституції в Київській області повинні нам надати допомогу і повернути об'єкти комунальної власності до територіальної громади міста Борисполя. Були такі листи, ми їх писали. Ноль реакції. Сьогодні можу сказати останнє. Я вам наведу тільки декілька прикладів, щоб багато не говорити. Наприклад, за 2 неділі до закінчення року 2010-го Людмила Олександровна каже: ви знаєте, Анатолій Олексійович, ми можемо втратити 2 мільйони гривень, тому що митниця, яка перереєструвалася, вона утворилася одна. Київська регіональна і Бориспільська, вони утворили одну митницю. І вони зараз подали документи на перереєстрацію в центральну митницю. Якщо ми за 2 неділі цього не зробимо, ми втратимо 2 мільйони, а Мінфін нам цю суму довів. Тобто вилучення з урахуванням цих 2 мільйонів, більше там навіть, ніж 2 мільйони. Я бачу, що патова ситуація. Я їду до Анатолія Йосиповича, значить, за 5 хвилин це було питання вирішено. За 5 хвилин. Він тут же зателефонував, значить, начальнику митниці України. В телефонному режимі це питання було вирішено. Це ось таким чином. Другий приклад можу вам зараз сказати. Я не хочу, не знаю, як там буде надалі, чи будуть ці виділені гроші, але вперше за 4 роки ми билися як риба об лід по очисних спорудах. Особисто губернатор їздив двічі до прем'єр-міністра Азарова і один раз зустрічався з президентом з приводу очисних споруд міста Борисполя. Є особиста резолюція президента України про те, що виділити Мінфіну кошти на будівництво очисних споруд. Зараз йдуть, як кажуть, переписки, але останні наради, які відбулися в Міністерстві житлово-комунального господарства і регіонального розвитку, говорять про те, що нам, що начебто в цьому році, нам будуть все-таки виділені ці кошти. Я вже боюся сказати. І третій випадок, ви знаєте, по лікарні і по школі. Те ж саме, я зустрівся з Анатолієм Йосиповичем і отримав підтримку. В обласній раді сьогодні, як ніколи, в нас прекрасна співпраця. Тобто сьогодні голова обласної ради запрошує міського голову на чашку чаю і каже: давайте якісь проблеми, давайте будемо допомагати вашому місту. Те, чого раніше, за 4 роки, ніколи не було.